На передовій сьогодні дві провокації. Бойовики відкривали вогонь у районі хутора Вільного та неподалік Луганського. Ніхто з українських армійців не постраждав. На позиціях побувала наша військова кореспондентка Ірина Баглай. Попала міна 82-я. Слава Богу, нікого не зацепило, але осколками тут трошки побило машину. Це була перша пристрілкова міна, яку бойовики посеред дня випустили по селу. Після коригування найманці накрили вже позиції. Це було около обіду. Ми пиляли траву. Ну і, повідать, вони під шум бензопили. У нас прямо у дворі, десь метрів 70 від нас, упала міна. Ми це услышали. Зразу ж давай по укриттям. І в течение следующих 5 минут ще упала пара мін. Заскочити піхотинців противник намагається регулярно. Часом, каже Едуард, під обстріли потрапляють і вулиці села. Коли трасер летить, воно видно, да, над домами. Тобто, либо по нашим позиціям попадають, либо немножко вище. Получається, ми як щит. Тобто, по нам попадають. Либо мимо вже летить. А от самі бойовики розташувалися просто під будинками мешканців в окупованому селі навпроти. І не гребують прикриватися людьми. У них окопи в основному, да, це в огороді. І зразу за наблюдательним пунктом вже знаходяться дома місцевих жителів. Вони тим пользуються, що ми не можемо туди стріляти. Засікти ворожі міномети і вдарити у відповідь важко. Бойовики мобільно пересувають їх з позиції на позицію автівками. Та нашим піхотинцям вдалося все ж таки здивувати ворога просто у нього під носом. Там, де неможливо встановити заводський ДОТ, умільці 92-ї бригади вигадали своє ноу-хау. Вперше на нульовому рубежі у прямій видимості ворога таке укріплення зводили, не висовуючи голову з окопу. Зведення майбутніх фортифікаційних споруд перетворилося на спецоперацію. Дуже діло швидко, всі рухи були скоординовані. Як тільки ми розчистили місцевість, пройшло 2 дні. Ми підійшли з формами, виставили форми. Опять потім не підходили пару днів, щоб вони не знали, що ми тут щось робимо. Опять по сечению 2 днів ми вже заливали бетон. І то, як залили бетон, вони вже поняли, що ага, тут строїться бойничка. Щойно укріплення впали в око бойовикам, вони одразу їх перевірили на міцність. Тільки залили вечором, на наступне утро вони почали його перевіряти. Стріляли в железо, тобто, ну, не пробили. Около 70 сантиметрів железа бетону. Тепер у снайперських груп майже нульові шанси влучити через конструкцію бійниці. Маленьке отверстие, оно, ну, малий коефіцієнт вероятності, що він залетить сюди. Сюди, тільки якщо дуже сильно прицільний огонь, то есть буде вести, якщо снайпер попаде. І то не буде видно, тому що, ну, оружие как бы перекрывает его. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей з Донецької області, подробиці телеканал Інтер.